Американська влада неодноразово попереджала Кремль про негативні наслідки у разі застосування Росією ядерної зброї в Україні. Судячи з усього, США вирішили послати Владимиру Путіну та його військовим чіткий сигнал, надіславши у Середземне море відповідний човен «Роуд Айленд». Субмарину, яка є носієм ядерних ракет, помітили у Гібралтарі, повідомляє видання «Ла Репабліка». За інформацією джерела, човен прибув до Гібралтару 1 листопада. Журналісти видання вважають, що його прибуття до заморських територій Великої Британії переслідує мету стримати наміри Путіна застосувати тактичну ядерну зброю в Україні. Зазначається, що «Роуд Айленд» може нести на борту 24 міжконтинентальні ракети «Трайдент-2», здатні вражати цілі на відстані понад 12 тисяч кілометрів зі швидкістю 29 тисяч кілометрів на годину. Човен часто називають одним із вершників ядерного апокаліпсису, адже на його борту може бути від 150 до 200 ядерних боєголовок. Субмарина може місяцями перебувати під водою і залишатись непоміченою ворогом. Візит USS Rhode Island до Гібралтару демонструє нашу відданість союзникам і партнерам у регіоні. США та Велика Британія мають міцну історію співпраці завдяки навчанням, операціям та іншим заходам, які покращують наші спільні можливості та партнерство, сказав капітан Джон Кредок, командир оперативної групи 69. Rhode Island виплила 3 дні тому в британському порту Гібралтар, оскільки вона може плавати під водою місяцями, не бувши виявленою, рішення показати її свідчить про готовність американців надіслати сигнал Кремлю, йдеться у матеріалі французького видання. Міжнародні оглядачі вважають, що захід у Середземне море американського підводного човна з ядерними ракетами на борту є сигналом для Владимира Путіна. Кремль застерігають від спокуси застосування ядерної зброї в Україні.